листопада члени Смілянської територіальної виборчої комісії зачитали офіційні підсумки місцевих виборів, що відбулись 25 жовтня 2020 року. Першим озвучили результати волевиявлення смілян щодо міського голови Сміли. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Ананка Сергій Васильович – 7249. Богданова Інна Костянтинівна – 111. Гладир Євгеній Віталійович – 303. Голубець Станіслав Вікторович – 180. Далібажак Валентина Миколаївна – 866. Журіда Андрій Олександрович – 112. Зборівська Валентина Петровна – 132. Колесник Андрій Валерійович – 804. Овчаренко Віктор Степанович – 2257. Поліщук Богдан Анатолійович – 660. Стариков Андрій Григорійович – 384. Тимошенко Олександр Іванович – 489. Федоренко Віктор Антонович – 205. Найбільшу кількість голосів виборців у єдиному одномандатному виборчому окрузі на посаду міського голови набрав Ананка Сергій Васильович – 7249. Відсоток складає 52,72%. 71%. Згідно пункту 2 статті 278 Виборчого кодексу України, територіальна виборча комісія з відповідних виборів визнає обраним міською головою кандидата, за якого подано більше половини голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. Пропоную визнати обраним Смілянським міським головою Ананка Сергія Васильовича. Цю пропозицію члени Смілянської ТВК підтримали одноголосно. Далі озвучили підсумки голосування за депутатів Смілянської міської ради від кожної політичної сили. Сумарна кількість голосів виборців, які підтримали всі територіальні виборчі списки кандидатів у депутати від кожної місцевої організації політичної партії в усіх територіальних виборчих округах у межах єдиного багатомандатного виборчого округу. Черкаська обласна організація політичної партії «Команда Сергія Рудика» – 1435. Черкаська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність» – 1338. Черкаська обласна організація партії «Наш край» – 853. Смілянська міська організація політичної партії «Вільні демократи» – 278. Черкаська обласна організація політичної партії «Слуга народу» – 3406. Смілянська міська організація політичної партії «Патріот» – 215. Черкаська обласна організація партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 567. Смілянська міська організація аграрної партії України – 123. Черкаська регіональна організація політичної партії «Опозиційна платформа «За життя» – 1076. Черкаська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – 278. Черкаська обласна організація політичної партії «За майбутнє» – 797. Черкаська обласна територіальна організація політичної партії «Голос» – 363. Черкаська краєва організація політичної партії «Народний рух України» – 943. Черкаська територіальна організація політичної партії «Радикальна партія Олега Ляшка» – 133. Черкаська регіональна організація політична партія «Сила і честь» – 331. Черкаська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» – 1173. Відповідно до такого волевиявлення смілян, прохідний відсотковий бар'єр подолали 8 політичних партій, що тепер будуть представлені у Смілянській міській раді. Місцеві організації політичних партій, які мають право на участь у розподілі депутатських мандатів на підтримку територіальних виборчих списків, яких у межах єдиного багатомандатного округу подолано більше 5 і більше відсотків загальної кількості голосів виборців, які підтримали територіальні виборчі списки кандидатів у депутати від усіх місцевих організацій політичних партій у межах єдиного багатомандатного виборчого округу. Черкаська обласна організація політичної партії «Команда Сергія Рудика. Час змін» – 1435 голосів, 10,78. Черкаська
територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність» – 1338, 10,05. Черкаська обласна організація партії «Наш край» – 853 голоса, 6,40. Черкаська обласна організація політичної партії «Слуга народу» – 3406, що становить 25,59%. Черкаська регіональна організація політичної партії «Опозиційна платформа за життя» – 1076, що становить 8,08. Черкаська обласна організація політичної партії «За майбутнє» – 796, 5,98. Черкаська краєва організація політичної партії «Народний рух» – 946, 7,08. Черкаська обласна організація «Всеукраїнського об'єднання черкащани» – 1173 голоса, 8,81. У новоствореній Смілянській раді буде 34 депутати, на відміну від попередньої, що складалася із 36 обранців. Тож депутатами у Смілянську міську раду від територіальних виборчих округів обрано. Далі Бажак Іван Степанович, 1969 року народження, освіта вища. Аеропорт Черкаси Черкаської обласної ради, партійний, член політичної партії, команда Сергія Рудика, час змін, місто проживання, місто Сміла, Черкаський район, Черкаська область, територіальний виборчий округ, у якому обраний депутатом, 2. Черкаська обласна організація політичної партії, команда Сергія Рудика, час змін, Таїбов Рамазан Курбанович, 1962 року, вища, вчитель предмету «Захист України», Смілянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 7, член політичної партії, команда Сергія Рудика, час змін, місто Сміла, Черкаська область, Черкаська обласна організація політичної партії, команда Сергія Рудика, час змін. Овчаренко Наталія Михайлівна, 1989 року народження, вища освіта, приватний підприємець, член політичної партії «Європейська солідарність», місто Сміла Черкаської області, першому територіальному виборчому окрузі, Черкаська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність». Карло Тетяна Анатоліївна, 1966 року народження, вища освіта, директор навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 колегіум», член політичної партії «Європейська солідарність», місто Сміла. В другому окрузі – Черкаська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність». Дорошенко Віктор Миколайович, 1976 року, вища освіта, директор Смілянський РЕМ, ПАТ «Черкаси Обленерго», член політичної партії «Слуга народу», місто Сміла. В першому окрузі – Черкаська обласна організація політичної партії «Слуга народу». Криворучко Мар'яна Володимирівна, 1979 року народження, вища, заступник директора з навчально-виховної роботи Смілянського дошкільного закладу номер 15, член політичної партії «Слуга народу», місто Сміла, перший округ, Черкаська обласна організація політичної партії «Слуга народу». Глущенко Максим Леонідович, 1982 року народження, вища, заступник директора Смілянське комунальне підприємство «Комунальник», член політичної партії «Слуга народу», місто Сміла, по другому округу, Черкаська обласна організація політичної партії «Слуга народу». Бандурко Людмила Миколаївна, 1977 року народження, вища, заступник директора підприємства з правових питань товариства з обмеженою відповідальністю «Смілянський ливарний завод», член політичної партії «Слуга народу», місто Сміла, по другому окрузі, Черкаська обласна організація політичної партії «Слуга народу». Озірський Олександр Макарович, 1986 року народження, вища, лікар-травматолог, Смілянська міська лікарня, член політичної партії «Слуга народу», місто Сміла, по третьому окрузі, Черкаська обласна організація політичної партії «Слуга народу». Студенс Юрій Іварович, 1966 року народження, вища освіта, уповноважена особа з антикорупційної діяльності, Смілянське лісове господарство, член політичної партії «Слуга народу», місто Сміла, по третьому окрузі,
Черкаська обласна організація політичної партії «Слуга народу». Дубовський Богдан Валерійович, 1978 року народження, вища освіта, директор Черкаське обласне управління, акціонерне товариство «Ощадбанк», член політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Місто Сміла по другому окрузі, Черкаська регіональна організація політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Стригун Анатолій Миколайович, 1970 року народження, освіта вища, член політичної партії «Черкащани», місто Сміла. По першому окрузі Черкаська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Черкащани». Депутатами Смілянської міської ради в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиними виборчими списками місцевих організацій політичних партій обрано. Далібожак Валентина Миколаївна, 1973 рік народження, вище, помічник, консультант народного депутата України, апарат Верховної Ради України, член політичної партії «Команда Сергія Рудика. Час змін». Місто Сміла, Черкаська обласна організація політичної партії «Команда Сергія Рудика. Час змін». Якушенко Микола Трофимович, 1946 року народження, вища освіта, голова Смілянської міської організації ветеранів України, безпартійний, місто Сміла, Черкаська обласна організація політичної партії «Команда Сергія Рудика. Час змін». Груша Роман Сергійович, 1987 року, професійно-технічна освіта, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Сміла Райагропостач». Член політичної партії «Європейська солідарність», село Константинівка, Черкаська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність». Милостяк Валерій Анатолійович, 1972 року народження, професійно-технічна освіта, приватний підприємець, член політичної партії «Європейська солідарність», місто Сміла, Черкаська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність». Стуженко Микола Анатолійович, 1988 року народження, вища освіта, тимчасово не працює, член політичної партії «Наш край», місто Сміла, Черкаська обласна організація партії «Наш край». Кредзінський Юрій Якович, 1964 року народження, вища, безпартійний, місто Сміла, Черкаська обласна організація «Наш край», партії «Наш край». Косенко Роман Валерійович, 1989 року, вище, комерційний директор фермерське господарство «Урожай», член політичної партії «Наш край», село Носачів, Черкаського району Черкаської області, Черкаська обласна організація партії «Наш край». Ананко Сергій Васильович, 1984 року народження, вище, директор Смілянське комунальне підприємство «Комунальник», член політичної партії «Слуга народу», місто Сміла, Черкаська обласна організація політичної партії «Слуга народу». Федоренко Марина Олександрівна, 1990 рік народження, вище, лікар-стоматолог Смілянської стоматологічної поліклініки, член політичної партії «Слуга народу», місто Сміла, Черкаська обласна організація політичної партії «Слуга народу». Любченко Юлія Євгенівна, 1981 року народження, вища освіта, заступник начальника фінансового управління виконавчого комітету Смілянської міської ради, член політичної партії «Слуга народу», місто Сміла, Черкаська обласна організація політичної партії «Слуга народу». Поліщук Богдан Анатолійович, 1986 року народження, вище, приватний підприємець, член політичної партії «Опозиційна платформа за життя», місто Сміла, Черкаська регіональна організація політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Ткаченко Олександр Анатолійович, 1982 року народження, вище, тимчасово не працює, член політичної партії «Опозиційна платформа за життя», місто Сміла, Черкаська регіональна організація політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Зайцев Сергій Анатолійович, 1972 року народження, вища освіта, тимчасово не працює, член політичної партії «Опозиційна платформа за життя», село Плоски Черкаського району Черкаської області, Черкаська регіональна організація політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Колесник Андрій Валерійович, 1971 року народження, вища освіта, тимчасово не працює, безпартійний, місто Сміла, Черкаська обласна організація політичної партії «За майбутнє».
Березань Ярослав Григорович, 1979 року народження, вище. Директор ТОВ Черкаський обласний центр служби крові, Черкаси Плазма. Безпартійний, місто Сміла, Черкаська обласна організація політичної партії «За майбутнє». Трегубов Валерій Леонідович, 1980 року, вище. Директор ТОВ ТВКК «Шатл». Безпартійний, місто Сміла, Черкаська обласна організація політичної партії «За майбутнє». Овчаренко Віктор Степанович, 1973 року народження, вище. Приватний підприємець. Член політичної партії «Народний рух України», місто Сміла, Черкаська краєва організація політичної партії «Народний рух України». Дякон Іоланта Леонідівна, 1984 року народження, вища, голова ММО АІСТА МБ, місто Сміла, безпартійна. Місто Сміла, Черкаська краєва організація політичної партії «Народний рух України». Ніколаєв Олександр Васильович, 1975 року народження, вище, приватний підприємець, безпартійний, місто Сміла, Черкаська краєва організація політичної партії «Народний рух України». Книж Олег Олександрович, 1980 року, вище, начальник відділення «Укргазбанк», член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання черкащани», місто Сміла, Черкаська обласна організація «Всеукраїнського об'єднання черкащани». Лихолай Віктор Олексійович, 1963 року народження, професійно-технічна освіта, директор ТОВ «Сміла Побут», член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання черкащани», місто Сміла, Черкаська обласна організація «Всеукраїнського об'єднання черкащани». Гнідая Софія Анатоліївна, 1955 року народження, вища, директор НВК «Лідер», член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання черкащани», місто Сміла, Черкаська обласна організація «Всеукраїнського об'єднання черкащани». Рішення щодо депутатів, обраних до Смілянської міської ради, члени ТВК теж підтримали одноголосно. На наступному тижні буде призначена і проведена перша сесія депутатів 8-го скликання. Фактично, це буде припиненням повноважень діючих депутатів та міського голови і початком діяльності новообраних депутатів та міського голови Сміли.